Мені не подобається, коли ми хоронимо наших патріотів. Вчора ми хоронили. Зараз ми Все, проїхали. Не зачіпайте мене зараз. Будь ласка. І коли в госпіталі були всі хлопці нашої країни і дівчата, де ви були? Де ви були? Що? Не треба, бо я з цього говорю, коли моя дитина пішла туди. Що? Чого? Якому? Все, будь ласка. Якому місці? Щоб не ми тут раз посадили було. Що транспорт? Що пам'ятаєте? Щоб не ви? Мені не цікаво, ким були розставити. Ви мене зачепили, бо мені ніколи не розмовляла. Сьогодні це праця похорона. Я просто не можу це спокоїти. Причому тут морозу? Нема на хорони дитини. Причому тут? А тут це не вбивня. А його прикриває, ось оце, що тобі і гостям. Все. Чому рухає? Я заспокоюся, я не можу. Давайте я поставлю. Сидіть вдома, якщо у вас проблеми. Важливо, які в мене проблеми. Так. Але ви ні одна із вас. Сама вирішує, що її робити. Один раз сужу дитину просто. Закрила оці дому. І просто виконує свою роботу. Я вас сюди не знаю. Ви знаєте, ви більше обіжаєтесь. Все, попарте, дівчата. Прошу місяць назад. Це моя позиція. Ні один депутат не возмутився, а ви більше всіх возмущаєтесь. Понимаєте? Якщо в когось щось не справиться, подавайте до суду. До суду. Я вас чекаю. Прекрасна робота. А вам все не так, не так. А самі ви хіба робите? Що ти робиш? Вот и Ника. Головный. Ты мне не зацепай, Варенька. Ужас.